Yeah. Колесо. А потом будем пускать. Или еще одну пройду. Працював в Польщі, але 24 числа змінився з зміни о 6 ранку і одразу поїхав додому, тому що Путін об'явив нам війну. Моя особиста мотивація була така, в мене родина проживає в Луганській області. Проживає. Проживала, тому що зараз на даний час виїхала, вимушена була звідти втікати. Тому, блін, як це? Якщо родина тут, я теж мушу бути тут і боронити нашу державу. Нам ніякий результат, крім перемоги, не потрібен. Нам немає куди відступати. Все. Ми на своїй землі, ми ні до кого в гості не прийшли, ми нікого сюди не кликали. Так що, якось так. Слухаєш, як свисти? Я хочу свисти одразу прийти. Буквально зараз відбувається обстріл артилерією українських позицій. Окрім українських позицій, здається ураження по цивільному сектору. Буквально напередодні українські військові завдали ураження по позиціях російських сил. І, за словами військових, попадання були точно в ціль. Відкривають вогонь для цього, що попало. Тут видно, що це не одна бомба прилетіла. Сюди вони 100% запустили. Запустили декілька десятків ураганів ракетних, які просто школу знищили вщент, стіни потріскані. Зі школи залишились несучі стіни, і то багато з них потріскані, нічого нема. Двері, вікна, абсолютно все обладнання, все зруйноване. Ну, але якщо бути чесним, на цей момент ж військових не було? Тут військових не було, тут ховалися місцеві цивільні люди в підвалі школи, кого не було. І просто старають з землі населені пункти українські. Ще кину. Буквально щойно ми повертаємося місць бойових дій, і російська авіація залетіла, знову відкрила вогонь і обстріляла. Ну ось, можете бачити.